Інклюзивно-ресурсний центр відкрили в Солотвині в День Незалежності України. Урочисте відкриття відбулося за участі баронеси Еми Нікелсон, яка вже вдруге відвідує Закарпатську область з робочим візитом. Сьогодні баронеса в Україні, щоб підтримати наш народ та передати теплі слова та побажання від усього британського парламенту. Метою першого візиту Еми Нікелсон до Солотвина було надання допомоги будівництву інклюзивно-ресурсного центру. Один із донорів фонду АМАР, який очолює баронеса, передав велику кількість медикаментів цьому закладу. Чимало британців також долучилися до благодійної ініціативи. Сьогодні мене запросило керівництво Солотвина подивитись на результат. Збудований та повністю обладнаний інклюзивно-ресурсний центр. Від імені асоціації АМАР, а також людей, які зробили внесок у будівництво закладу, я приїхала оглянути виконану роботу та відзвітуватися. Я зроблю фотографії і покажу своїм друзям з Великобританії, а також благодійникам. На наступний день ми відвідаємо ще два інклюзивні центри, які також потребують підтримки, за словами голови територіальної громади. Під час воєнного стану нам ні в якому разі не можна забувати про дітей з особливими потребами. Ці діти потребують екстреної допомоги від нас, від дорослих. Так як в Україні воєнний стан, увага до цих дітей менша. Вони стоять на другому місці. Я вже 30 років представник парламенту, і всі члени парламенту добре знають, що люблю турбуватись про діток з особливими потребами. Тому я дуже рада бути сьогодні тут. Дякую. Інклюзивно-ресурсний центр має найсучасніше обладнання. Фахівці при роботі використовуватимуть передову ізраїльську методику лікування. Ми обслуговуємо 100 діточок і маємо можливість обслуговувати при орієнтовно 200-300 діточок. Ми отримали першу допомогу від баронеса на 80 тисяч євро. І думаємо, плануємо за рахунок грантів європейських грошей на 3 мільйони євро зробити дневний стаціонар. Цей проєкт передбачає також провідну ізраїльську методику лікування. Для будівництва виділили земельну ділянку. Орієнтований термін робіт – 1,5 року. Потужності майбутнього закладу дадуть змогу допомогти не тільки мешканцям Солотвина, а й всієї Тячівської та Рахівської громади. Відповідний меморандум між Солотвинською селищною радою та фондом АМАР про будівництво підписали в інклюзивно-ресурсному центрі.